ранку в великому місті розпочинає новий день на телеканалі ICTV. Доброго ранку усім. І якщо ви з нами давно, то ви знаєте, що у нас зазвичай багато важливої та актуальної інформації. Саме задля цього вся команда нашої програми і працює. А традиційно ми розпочинаємо з огляду надзвичайних подій. Зокрема, ми розкажемо вам про те, що на Київщині чоловік вистрелив у директора ферми, а сам підірвався гранатою. Про ці та інші події далі в нашому невеличкому огляді. Жахливе вбивство в Одесі. Чоловік зайшов до одного з гаражних кооперативів і напав на охоронців. Одного вбив, іншого поранив. Нападник вдарив першого охоронця цеглою по голові і ножем у серце. Той загинув. Після цього нападник пішов до гаражів на сусідній вулиці і накинувся на ще одного охоронця. Той встиг зреагувати та відбувся пораненням у шию. На місце приїхали правоохоронці і затримали нападника. Як повідомляють у поліції, зловмисник виправдовувався тим, що був під дією наркотиків. Трагедія у селі Жоравка на Київщині. Місцевий житель прийшов просити гроші на лікування у директора фермерського підприємства з пістолетом та гранатою. Після розмови чоловік дістав зброю і вистрілив у живіт директору. Почувши постріл, вибігли інші працівники підприємства. І в цей момент у стрілка в руках вибухнула граната. Він загинув на місці. Внаслідок вибуху поранень зазнав юрист компанії. Його та пораненого директора госпіталізували. Під Києвом затримали банду викрадачів банківських терміналів. До неї входив правоохоронець, повідомляють у поліції області. Зловмисників підозрюють у 5 викраденнях на території Київщини. Вони заробили понад 400 тисяч гривень. Під час обшуків у викрадачів знайшли схеми розташування терміналів, гроші, пістолети, боєприпаси та ножі. У Рівному знайшли застреленим посадовця. Ресурс «Рівненські новини» повідомляє, що це заступник начальника Держгеокадастру області Ілля Карпов. Тіло чоловіка у власному будинку виявила родичка загиблого. Поруч лежала рушниця. Правоохоронці розглядають версію самогубства. У загиблого залишилась дружина та син. На Кіровоградщині кіберзлочинці дублювали сім-картки, змінювали паролі до інтернет-банкінгу і привласнювали гроші людей. Крім того, брали онлайн-кредити. Як повідомляють у поліції, поцупили зловмисники майже 1,5 мільйона гривень. Персональні дані користувачів шахраї отримували через свої зв'язки у банках. 4 зловмисників затримали. У Тернополі двоє зловмисників вимагали у місцевого підприємця 200 тисяч гривень надуманого боргу. Погрожували фізичною розправою та знищенням майна, повідомляє обласна прокуратура. Затримали вимагачів на гарячому під час передачі 3,5 тисяч доларів. Золоті труби. В Одеській області на кордоні з Молдовою прикордонники виявили півкілометрову магістраль, через яку переганяли спирт до України. Як повідомляють у Державній прикордонній службі, з нього виготовляли, не антисептик, а фальсифікований алкоголь. Трубопровід демонтували. Правоохоронці з'ясовують, хто встановив алкогольну магістраль. В Україну прибули ліки, які ефективні в лікуванні коронавірусу. Новий очільник Міністерства охорони здоров'я нашої країни розповів про ефективність препарату, який називається Плаквеніл. Голова міністерства Максим Степанов розповів, що перша партія ліків вже в Україні і сьогодні ці препарати будуть відправляти в області. Відомо, що одна з фармакомпаній передала Україні партію препаратів Плаквеніл, який низка країн визнала ефективним в лікуванні COVID-19. Це антималярійний препарат, який належить до групи імунодепресантів. Його використовують для лікування артритів різної важкості, малярії при хворобах шкіри та вовчанці. За словами Степанова, Плаквеніл має активну речовину, яка безпосередньо впливає на лікування коронавірусу. У Міністерстві охорони здоров'я вже є домовленості також із іншими фармакомпаніями, які теж виготовляють препарати з цією діючою речовиною. Вони будуть постачати ліки в Україну. Крім того, очільник Міністерства охорони здоров'я Степанов зазначив, що в Україні вже затвердили протокол, за яким будуть саме цими препаратами лікувати українців. І для розуміння, друзі, на вечір 2 квітня, тобто вчорашнього дня, в Україні зафіксували вже 897 випадків зараження коронавірусом, померли 22 людини, одужали 19. Найбільше випадків зафіксували у Києві, а також у Чернівецькій області, Тернопільській, Івано-Франківській,
Київській та Черкаській. Наразі єдиною областю, де немає зареєстрованих випадків коронавірусу, залишається Миколаївська область. А загалом у світі кількість інфікованих коронавірусом вже зафіксували понад 1 мільйон випадків. Більше ніж 51 тисяча померла і понад 210 тисяч людей одужали. Ми переходимо далі. На черзі у нас огляд подій, які трапляються на автошляхах. І, на жаль, щодня там неспокійно, тож дивимось. Про обов'язковий масковий режим у громадському транспорті нагадують ледь не на кожному кроці. Але без порушників не обходиться. У Кропивницькому кондуктор попросила пасажирів надягти маски. Чоловік та жінка, вочевидь, масок не мали, тому з автобуса їх попросили вийти. Агресивні пасажири не придумали нічого кращого, ніж почати вибивати двері. Потім поцілили в лобове скло цеглиною. Автобус зняли з рейсу, а момент конфлікту потрапив на камеру спостереження. Відео опублікувала в мережі міська рада Кропивницького. У селі Бендюга на Львівщині водій мікроавтобуса, виїжджаючи на перехрестя, не надав переваги в русі Рено. Закінчилось все моторошним зіткненням. Удар був такої сили, що обидва автомобілі вилетіли за межі проїжджої частини. Троє пасажирок Рено загинули. Водій та ще один пасажир з травмами у лікарні, повідомляє поліція області. Винуватця аварії водія мікроавтобуса затримали. Дві вантажівки зіткнулись на трасі Одеса-Миколаїв. Водій Сканії зупинився на узбіччі, аби відремонтувати автомобіль. Кермувальник ДАФу рухався в попутному напрямку. Сканії він не помітив і влетів у причіп, повідомляє ресурс новості Н. Постраждав водій ДАФу. Його госпіталізували. Обидві вантажівки сильно пошкоджені. Під Маріуполем водій на шаленій швидкості не впорався з керуванням і влетів у стовп. В результаті опинився з травмами у лікарні, повідомляє ресурс «Маріуполь Ньюз». Передня частина автівки розтрощена, стовп повалений до землі. В Івано-Франківську водій на БМВ на швидкості зніс дорожні знаки, пролетів понад 10 метрів тротуаром та перекинувся, повідомляє інтернет-видання «Депо». Трагедії було б не уникнути, якби аварія не сталася пізно ввечері і на тротуарі не було перехожих. Ніхто не постраждав. Двоє чоловіків протягом минулого року викрадали елітні транспортні засоби у Кропивницькому. Заволоділи автівками марок Range Rover, Toyota Land Cruiser та Land Rover. Серійних крадіїв затримали, повідомляють у поліції. Справу направили до суду. Тепер викрадачам авто загрожує до 12 років за ґратами. На трасі під Києвом на швидкості роз'їжджав водій на «Фіаті». В результаті влетів у задню частину «Хюндаю», який рухався попереду. Як повідомляє видання «Київоперативний», постраждали водій «Фіата» та пасажирка «Хюндаю». Їм надали допомогу на місці події. Обидва автомобілі сильно пошкоджені. На перехресті у Херсоні зіткнулись два мікроавтобуси. Внаслідок удару один з них перекинувся і перекрив смугу дороги. Як повідомляє сайт Херсон.net.ua, постраждали обидва водії. З травмами голови та переломами їх госпіталізували. Друзі, ще одна важлива інформація. Працівникам швидкої медичної допомоги втричі збільшать зарплату. Про це напередодні повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Я вам зацитую. У списку спеціальностей є, зокрема, і всі посади так званої екстренки, тобто екстреної медичної допомоги у пункті про лікарів інших спеціальностей, що зайняті лікуванням лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Однак виникло непорозуміння. Мені надійшло чимало повідомлень, нібито ані фельдшерів, ані водіїв швидкої там немає, бо ж не прописано окремо. Ця інформація не відповідає дійсності, повідомив Максим Степанов. І я вам лише нагадаю, що 1 квітня у Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що за березень місяць працівники медичних установ України, які зайняті лікуванням пацієнтів з COVID-19, отримують доплату у розмірі 3 посадових окладів. Насправді це дуже правильно і це дуже потрібно, тому що ви розумієте, і ми з вами розуміємо, яке зараз нереальне навантаження лежить на медиках, власне, на них все і тримається. Єдине, чим ми можемо допомогти медикам і про що вони самі нас просять, це залишатися вдома.
вдома, тому що навантаження дійсно дуже велике. Хоча я вважаю, що в принципі не лише в цій ситуації медики повинні отримувати хорошу зарплату. Медики завжди повинні гарно заробляти, тому що від них залежить наше з вами життя. Тому, ну, добре, що хоча б на ці місяці так, можливо, далі буде щось краще. Про що будемо далі говорити в нашій програмі? Наприклад, що за тиждень змінилося у світі через пандемію коронавірусу? Усі подробиці одразу після реклами та фактів. Так, насправді, розумієте, якщо Росія не здатна захистити своє населення від пандемії коронавірусу, то що вже казати про окуповані нею Крим та частину Донбасу? На окупованих територіях зараз дуже гострий дефіцит засобів захисту, дезінфекції, медичного обладнання. Все це реалії, дійсно. І більше того, російська пропаганда всіляко приховує реальну ситуацію із поширенням коронавірусу. Тим часом Україна в Організації Об'єднаних Націй вимагає в Росії допустити на окуповані території допомогу від Червоного Хреста. Чи можуть пандемія коронавірусу та занепад російської економіки стати факторами деокупації Криму та Донбасу? Аналізував Тарас Шако, йому слово. Одне з найпоширеніших ускладнень від коронавірусу – пневмонія, тобто запалення легень. У нас на сьогоднішній день число госпіталізованих вне больничної пневмонії – 1244 чоловіка в стаціонарах. У нас прибавило 47 чоловік. Точна кількість інфікованих та померлих від коронавірусу невідома як в анексованому Криму, так і на окупованих територіях Донбасу. Українська розвідка свідчить. На тимчасово окупованій території у Донецькій та Луганській областях інфекційні відділення медичних закладів, у тому числі військових, переповнені хворими з високою температурою. Крім того, приховується зростання кількості померлих з діагнозами гострого респіраторного захворювання. Ручний кремлівський Пушилін робить заяви про коронавірус за методичкою. На сьогоднішній день на нашій території не виявлено ні одного зараженого. Повторюсь, на даний момент у нас заболівших COVID-19 – ні. Якщо немає тестів, то немає й коронавірусу. У Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України зазначають, лікарів в ОРДЛО залякують, аби не бовкали зайвого, а всім, хто має симптоми коронавірусу, ставлять діагноз гострої респіраторної вірусної інфекції. За наявними даними, у тимчасово окупованих населених пунктах Донецької та Луганської областей наразі нараховується близько 10 тисяч хворих на ГРВІ, помітна частина з яких вже має ускладнення у вигляді пневмонії. Панічні настрої ширяться як серед населення в окупації, так і серед самих окупантів, які воюють проти України. Українська розвідка повідомляє, через пандемію коронавірусу російські найманці та колаборанти, які отримали російські паспорти, лишають окопи і тікають з ОРДЛО за поребрик. Виходить, якщо кількість втеч бойовиків та терористів буде зростати, як і процес поширення коронавірусу, це може полегшити Україні процес відновлення територіальної цілісності. Так чи інакше, кремлівські маріонетки на окупованому Донбасі вже отримали необхідні інструкції. Виїзд на територію Російської Федерації временно обмежений, за виключенням особих екстрених случаїв. Від Кремля псевдореспубліки понад місяць виглядають гуманітарної допомоги. Але держава-окупант Росія, яка відповідно до міжнародного права зобов'язана та відповідальна за утримання окупованих нею територій, не поспішає. Путін же анексував Крим і ввів війська на Донбас, щоб поневолити всю Україну, а не для того, щоб піклуватись про здоров'я тамтешнього цивільного населення. Тим більше, що Путін у себе в Росії раду дати не може. Водночас держава-агресор відправила до бананових республік окупованого Донбасу російських військових вірусологів, повідомляє Українське міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Але лікувати вони будуть виключно російських кадрових офіцерів, які командують бойовиками на Донбасі, кажуть фахівці. Отже, Росія має намір продовжувати агресію та окупацію. За даними наших розвідників, протягом березня окупанти збільшили застосування диверсійно-розвідувальних груп і снайперських пар, укомплектованих кадровими російськими військовослужбовцями, які прибули зі складу з'єднані частин Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації.
Водночас противник продовжував посилювати свої передові позиції артилерійськими і мінометними підрозділами та розрахунками протитанкових ракетних комплексів. Військові російські зрозуміли, що будуть тримати в напрузі українську сторону. Вони будуть періодично обстрілювати, вони будуть нагадувати про себе. От цього нам, на превеликий жаль, не уникнути. Але якихось таких дуже жорстких дій теж не буде, тому що, скажімо, інтелектуально і економічно Кремль буде зайнятий зараз зовсім іншими справами. Це боротьба з коронавірусом. І друге, це, скажімо так, потуги щодо врятування своєї економіки, в тому числі спроби підняти ціни на нафту. Тому що російська нафта якраз таки вже перестає бути джерелом розкоші і корупції для російського політикуму. Російська нафта марки «Юрал» коштує нині $10 за барель. Це означає, що її видобуток стає нерентабельним, оскільки одна лише доставка бареля нафти на європейський ринок вартує $15. Прибутки Росії від нафти, які забезпечували половину надходжень в бюджет держави-агресора, пішли в мінус. Ведення війни та окупація територій стають надто дорогою авантюрою. Але Кремль наразі не демонструє намірів виводити війська. Точно просто так повертати нам Донбас вони поки що не збираються. Однозначна ситуація з їхньої сторони і з Кримом. Тому Україні треба шукати ходи, як повернути свої території, особливо спробувати скористати цим невизначеним в світі політичним ситуативним моментом. Гуманітарна ситуація в Ордло та в анексованому Криму погіршувалась із кожним роком російської окупації. Тепер до окупації додалась пандемія коронавірусу, і це ставить тамтешнє населення на межу катастрофи. Україні потрібно сьогодні гучно говорити про критичну ситуацію з коронавірусом на окупованих територіях. Росія якраз їх використовує як резервації, куди відправляються хворі. Де взагалі зараз практично не працює в нормальній якості медицина. І Росія до цих територій відноситься надзвичайно зневажливо. Більшість із майже 3 мільйонів населення на тимчасово окупованих територіях Донбасу – люди похилого віку, яким за 60. Ті, хто в першу чергу в зоні ризику від ураження коронавірусом. Якщо провідні країни Заходу з найкращими в світі системами охорони здоров'я не можуть впоратись, то що буде в Ордло на піку епідемії? Україна закликає втрутитись ООН і надати допомогу під егідою міжнародних організацій. У листі, який буде поширений як офіційний документ Генеральної асамблеї та Радбезу, постпред України Сергій Кислиця привернув увагу генсекретаря ООН до складної ситуації в зоні конфлікту на Донбасі на фоні COVID-19. Росія має забезпечити всеосяжне гуманітарне припинення вогню та дозволити надання допомоги. Безпекова, гуманітарна та інформаційна складові – три черепахи, на яких має будуватись процес реінтеграції окупованих територій України, кажуть експерти. Тим більше, коли пандемія коронавірусу демонструє, що агресивна путінська Росія – це про пекло, а не про майбутнє. Як відомо, держава-агресор блокує повернення українських військовополонених та політв'язнів. За даними СБУ, 245 людей зараз перебувають у незаконному ув'язненні на окупованому Донбасі. Близько 100 людей у тюрмах Росії. Більше 80 людей в окупованому Криму. А тим часом Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію про солідарність країн у боротьбі з коронавірусом. А тим часом Росія намагалася під шумок пропихнути свій варіант тексту з маленьким пунктиком про пом'якшення санкцій. Але українські дипломати заблокували усі ці марні потуги. Про прийняття резолюції в ООН повідомили у прес-службі голови Генасамблеї сьогодні вночі. І там першочергово йдеться про такі сфери, як обмін інформацією про коронавірус та перебіг захворювання, обмін науковими знаннями про боротьбу з вірусом та ймовірними ліками, а також обмін передовим досвідом для боротьби з пандемією та подолання її наслідків. Причому в тексті резолюції таки був відсутнім пункт про пом'якшення санкцій, на якому так наполягала Російська Федерація. І продовжуючи тему коронавірусу, понад 1 мільйон уже заражених і 50 тисяч смертей на планеті Земля. Коронавірус продовжує ширитися світом, змінюючи життя і людей, і цілих держав. Які нові карантинні обмеження ввели в Україні і чому життєво необхідно їх дотримуватися? Чому маски потрібно носити усім незалежно від стану вашого здоров'я? Роксолана Влох вирішила підсумувати українські та світові новини про коронавірус, тож їй слово.
Мільйон заражених по всьому світу, 50 тисяч летальних випадків. Коронавірус COVID-19 не лише не збавляє обертів, але й шириться зі ще більшою інтенсивністю. Ми розповідаємо про це не для того, щоб вас налякати, а щоб вас вберегти. За останні 5 тижнів ми спостерігаємо, як число нових випадків зараження COVID-19 зростає по експоненті. Вірус проник майже в кожну країну, регіон та місто. Кількість летальних випадків за останній тиждень збільшилася більш ніж вдвічі. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш також заявив, що пандемія коронавірусу – найсерйозніший виклик, який стоїть перед людством з часів Другої світової війни. Спільна відповідальність та глобальна солідарність – це наша відповідь на COVID-19. Це заклик до дії. Виклик, який пандемія коронавірусу кинула світові, прийняли й в Україні. Станом на 2 квітня в Україні зафіксовано 804 інфікованих коронавірусом та 20 летальних випадків. Перший випадок зараження COVID-19 зафіксували й у Збройних силах України. Захворіла військовий медик у Хмельницькій області. У Міністерстві внутрішніх справ прогнозують, що пік пандемії в Україні наступить між 15 і 25 квітня. Для порівняння розглядають досвід Іспанії, де на початку лютого було кілька десятків хворих, а через 21 день – десятки тисяч. Через такі швидкі темпи поширення коронавірусу Кабінет міністрів прийняв рішення посилити карантин в державі. Увага! Відтепер заборонено знаходитись у громадських місцях без захисних масок, ходити на вулиці групами більше ніж двоє людей, перебувати в громадських місцях дітям віком до 16 років без дорослих, відвідувати парки та сквери, окрім вигулу домашніх тварин, однією особою, перебувати на спортивних і дитячих майданчиках і проводити заходи у кількості понад 10 осіб. Особливо важливо дотримуватись карантинного режиму і залишатися вдома, попри виправдання на кшталт «там гарна погода» чи «а це ж Великдень на носі». Лише дотримуючись простих правил, можна зберегти життя собі, близьким, сусідам і друзям. Також рекомендуємо звернути особливу увагу на захисні маски. Стосовно масочного режиму, так, ми розуміємо, що маска не захищає людину. Це не засіб індивідуального захисту. В той же час ми рекомендуємо і наполягаємо без маски не заходити в заклад громадського, в громадський заклад, магазини, аптеки і інші там на робочі місця. Чому? Тому що ми вас всіх розглядаємо як потенційно інфікованих. Коли є маска на обличчі, виділення збудника, виділення біологічного матеріалу, який ми можемо містити збудник, зменшується і не досягає 1,5 метра, а може виділятися не більше, ніж на 10-15 сантиметрів. І це питання дуже важливе. Справді, коли епідемія тільки починалась, ще не переросла в пандемію і не забрала життя 50 тисяч людей, медики говорили, що маски мають носити лише хворі. Чи так це насправді? І що змінилось? В нещодавньому звіті American Enterprise Institute йдеться про те, що абсолютно усі люди, незважаючи на їхнє самопочуття, симптоми чи відсутність таких, мають носити маски, перебуваючи за межами свого дому. Надходить усе більше свідчень, що вірус поширюється не лише крапельним, але і повітряним шляхом. Є сенс захищати маскою обличчя, щонайменше в закритих приміщеннях, таких як супермаркет. Нині найбільша кількість захворювань на COVID-19 в Сполучених Штатах Америки. Станом на 2 квітня коронавірусом заразились близько 220 тисяч американців. Центром епідемії залишається Нью-Йорк. І якщо раніше президент США Дональд Трамп досить скептично ставився до небезпеки, порівнюючи коронавірус зі звичайним сезонним грипом і обіцяв зупинити поширення хвороби до Великодня, то нинішня ситуація змусила Трампа переглянути свої погляди. Два наступних тижні можуть стати просто пекельними. Це будуть дуже поганих 2 або навіть 3 тижні. Це буде період, який ми собі навіть не могли уявити. Як пише видання Die Welt, уряд США боїться, що епідемія коронавірусу може відібрати до 240 тисяч життів американців. В штаті Нью-Йорк кількість смертей від коронавірусу перевалила за 1000 людей. Видання пише, що на початку тижня з'явилися фото та відео, як робітники на автонавантажувачах возили прикриті трупи з лікарняного центру Брукліна. З'явилась не лише гостра нестача лікарняних ліжок, але й місць у моргах.
Щодо Італії, то вона й досі посідає перше місце серед країн за кількістю летальних випадків від COVID-19 – понад 13 тисяч. За офіційними даними, динаміка смертності починає зменшуватись. Цього тижня Італія шокувала своєю провінцією Феррара. Вчені підозрюють, що мешканці цієї області мають імунітет до коронавірусу. Справа в тому, що з початку епідемії в провінції на коронавірус захворіли всього 307 людей. І це попри те, що регіон Емілія-Романія, до якого і входить провінція Феррара, посідає друге місце в Італії за кількістю інфікованих. Дивно спостерігати, що у сусідній Болоньї випадки заражень численні, а у Феррарі їх одиниці. У провінції практично існує природна стійкість населення до цієї інфекції, яку нам ще доведеться вивчити. Вона також може бути дуже корисною для інших громадян. Причини цього явища поки не зрозумілі. Однак вчені припускають, що імунітет на коронавірус у місцевих жителів може бути пов'язаний або з таласемією, спадковим захворюванням крові, або з тим, що у провінції поширена малярія. У Великобританії зараз 35 тисяч інфікованих та 3 тисячі летальних випадків. Там готуються до загострення ситуації. Як пише BBC, лондонський виставковий центр переоблаштовують на мега-госпіталь із тисячами ліжок для пацієнтів із COVID-19. Імпровізована польова лікарня матиме 4 тисячі нових ліжок. Також в Англії організатори найвідомішого і найстарішого тенісного турніру «Вімблдон» ухвалили рішення скасувати змагання. Турнір мав розпочатися наприкінці червня, і його вперше скасовують після Другої світової війни. Науковці та вчені з усього світу згуртовуються і роблять усе, аби коронавірусну пошесть якнайшвидше взяти під контроль. В Австралії розпочали тестування двох потенційних вакцин від коронавірусу. Спершу обидві вакцини випробовуватимуть на тваринах, після чого стане зрозуміло, чи можна розпочинати тестування на людях. Китайські вчені також заявили, що їм вдалося виділити з плазми крові перехворілих коронавірусом антитіла, які, цитую, надзвичайно ефективно блокують проникнення частинок вірусу в клітини людини. Дослідники переконані, що ця знахідка допоможе в лікуванні та профілактиці коронавірусу. Наразі у світі одночасно розробляють близько 20 вакцин від коронавірусу COVID-19. І поки місія науковців фактично врятувати людство, наша з вами місія набагато простіша – сидіти вдома, дотримуватись правил карантину і не наражати на смертельну небезпеку усіх, хто поруч. Так, друзі, це потрібно виконувати, дотримуватися цих правил, тому що, послухайте, наприклад, у Британії лікарям уже надали право вирішувати, кого рятувати у першу чергу. Про це йдеться у порадах Британської медичної асоціації, повідомляє Sky News. Документ попереджає, що рішення про видачу дефіцитних ресурсів, таких як апарати штучної вентиляції легенів, можуть приймати самі лікарі, якщо буде велика кількість пацієнтів, яким необхідно отримувати життєво необхідне лікування. Медичні працівники можуть бути змушені відмовитися від лікування деяких пацієнтів, щоб забезпечити лікування інших пацієнтів із більш високою ймовірністю виживання, йдеться в документі. Це може включати в себе відмову від лікування людини, стан якої стабільний або навіть поліпшується, але у якої є найгірший прогноз, ніж у іншого пацієнта, якому також потрібен цей самий ресурс. В Британії зафіксовано уже понад 35, близько 30 5 тисяч інфікованих на коронавірус, близько 3 тисяч померли. І тому ви повинні розуміти, що дійсно буде надаватися перевага тій людині, прогноз якої на виживання буде вищим, ніж у іншої. Тому, дотримуючись простих правил, залишаючись вдома, ви вберігаєте себе від можливої смерті. Ну, вибачте, що так прямо, але так і є. Друзі, а ось тим часом Північна Америка ризикує стати регіоном з одним із найбільших рівнів смертності від коронавірусу у світі. У різних країнах у континенту і причини різні. Десь влада нехтує абсолютно безпекою своїх громадян, десь розпад державних інститутів та глибока економічна криза, але люди намагаються вижити і, як не дивно, прикладом і головним контролером дотримання населення Бразилії карантину стали наркобанди. Чому так сталося і як вони це роблять? Вам розповість наш міжнародний оглядач Юрій Масарський.
кризисные времена, а пандемия коронавируса определенно время кризисное, предоставляют властям самых разных стран идеальную возможность продемонстрировать свое умение или неумение принимать действительно важные для государства решения. Пока все чаще демонстрируют неумение. Любители разного рода конспирологических теорий водятся не только на лавочках у подъездов. Хватает их и среди глав государств. Вот, например, президент Бразилии Жаир Болсонаро. Среди его граждан уже несколько тысяч заразившихся коронавирусом. Количество смертей от новой заразы идет на десятки. А он рассказывает о том, что никакого реального коронавируса не существует. Это фикция и придуманный какими-то мировыми заговорщиками трюк. И не просто рассказывает, а записывает ролики с призывами не слушать врачей, не соблюдать карантин и жить так, словно никакой угрозы не существует. Бразильский президент, которого еще называют южноамериканским Трампом, в своих фантазиях зашел так далеко, что объявил бразильцев особым, едва ли не богоспасаемым народом, выработавшим, в отличие от остальных, иммунитет к такой заразе, как коронавирус. Самое интересное, что, по крайней мере, часть этих речей Болсонаро произносит из-под медицинской маски, которую носит по требованию бразильского министерства здравоохранения, которое ввело в стране довольно строгий карантин, несмотря на сопротивление главы государства. Президент воюет против чиновников Минздрава и медицинских экспертов, настаивая на том, что Бразилия – страна южная, население там молодое, и потому бояться заразы нужно куда меньше, чем падение экономики, к которому наверняка приведет затянувшийся карантин. В оппозиции ему оказались не только члены правительства и местные власти, но и уличные банды. В самом мрачном из районов столичного Рио-де-Жанейро, куда даже спецотряды полиции не всегда рискуют заглядывать, за соблюдением карантина следят гангстеры. Все обитатели этого района, известного как «Город Бога», получили от бандитов указания под страхом расправы соблюдать комендантский час и не нарушать установленных властями правил личной гигиены. Можно предположить, что угрозы эти сработали лучше, чем никак не обоснованные призывы президента. В соседней с Бразилией Венесуэле и без коронавируса дела шли из рук вон плохо. Экономический кризис, усугубленный бесконечной грызней внутри властных элит, уже стал причиной бегства из страны миллионов экономически активных граждан, практически полному прекращению любого производства и тотальному дефициту всего, начиная от макарон и заканчивая аппаратами для искусственной вентиляции легких. У правительства Николаса Мадуро нет ни денег на закупку, необходимых для противодействия эпидемии лекарств, недостаточного количества квалифицированных врачей, которые, выбирая между работой за 15-20 долларов в месяц на родине или приличной зарплатой на чужбине, давно уже переселились в другие страны. Ситуация отягощается тем, что Венесуэла находится под американскими санкциями, и Вашингтон вовсе не намерен их отменять. Наоборот, дело идет к их ужесточению. Несколько дней назад Штаты официально обвинили Мадуро и его ближайшее окружение в покровительстве наркомафии. Мафии. Фактически, венесуэльского президента прямо назвали одним из главных организаторов наркопромысла. А за это, понятное дело, положено вовсе не снятие санкций. Конечно, можно злорадствовать над чрезмерно самоуверенным Болсонаро или переоценившим свои силы в противостоянии с США Мадуро, но лучше этого не делать, так как заложниками этих людей в буквальном смысле этого слова являются миллионы ни в чем невиновных людей. Глупость, некомпетентность, коррумпированность правителей и в спокойные времена приносят человечеству немало бед, а сейчас они могут стать причиной упадка целых государств, а то и континентов. І повернемось до нашої країни, яка має намір після завершення травневих свят поступово і плавно запустити економіку. Однак у піковий період потрібно дотримуватися жорсткого карантину, щоб уповільнити поширення коронавірусу. І саме про можливість ослаблення карантину говорив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час онлайн-зустрічі з представниками Американської торгової палати в Україні. За його словами, Україна не може дозволити собі карантину тривати
тривалістю у 2-4 місяці, адже сім'ї та підприємства не мають достатніх резервів, аби витримати таку довгу ізоляцію. Тому вже у травні прем'єр допускає послаблення карантину, проте обмеження все ж таки будуть. Вони будуть діяти для людей похилого віку, для дітей. Кабмін, у свою чергу, не планує посилювати обмеження для ведення бізнесу, але закликає компанії відповідально ставитися до безпеки і забезпечення безпеки власних співробітників. Нагадаю, що раніше міністр внутрішніх справ Арсен Аваков припустив, що карантин в Україні може тривати ще 2 місяці, а тоді українці повернуться до роботи після 15 травня. А ми повернемося одразу після фактів та реклами. Ранок у Великому місті продовжує ефір на телеканалі СІТІВІ. Я вітаю всіх, хто щойно до нас приєднався. І наскільки ви знаєте, друзі, то карантин в Україні триватиме щонайменше до 24 квітня. І за необхідності його можуть продовжити знову. Та насправді карантин уже змінив життя кожного із нас. Ми інакше відпочиваємо, проводимо час, ми інакше витрачаємо гроші і працюємо в зовсім інших умовах. На що це схоже і що на усіх нас чекає? Своїми думками цього приводу поділиться Павло Казарін. Когда я был маленький, времени стоило ничего. День тянулся неделю, неделя – месяц, а каникулы – целую вечность. В детстве в нашем запасе была вселенная, и мы разменивали ее на фантики. Тебе ничего не принадлежало, и потому принадлежало все. Времени было много, а потому оно стоило недорого. Я думаю об этом последние дни, с той самой поры, как объявленный карантин погрузил нас в самоизоляцию. Мир вокруг решил немного притормозить, и ты можешь идти шагом, а не бежать со всех ног, только чтобы оставаться на месте. Здравствуй, Алиса. Хочешь, я покажу тебе, как глубока кроличья нора? Время дорожает с возрастом. Рано или поздно ты понимаешь, что в мире есть лишь две валюты – время и деньги, и что вся твоя жизнь состоит из поиска самого выгодного обменного курса. Из провинции мчаться в столице, чтобы менять избыток провинциального времени на избыток столичных денег. И уезжают обратно, когда понимают, что их время стоит много дороже, чем столица способна за это заплатить. Но это понимание придет позже, примерно тогда, когда каждый из нас, как корабельное дно, обрастет полипами обязательств и ракушками привычек. Когда наши сутки окажутся расписаны по часам, а выходные – между людьми. Когда мы будем мерить предложение последствиями, а идею – затратами. Когда нашим временем станут распоряжаться другие, в лучшем случае – родные, в худшем – работодатели. Мы стали социофобами. В нашем доме есть все, что могло бы помочь заводить друзей. У нас есть чем напоить, чем накормить и куда уложить. Одна проблема – нам некогда дружить. По остаточному принципу в эту формулу мы вкладываем детей, родителей, прогулки и самих себя. Потому что себя мы тоже воспринимаем как переменную в уравнении. Мы нужны лишь для того, чтобы X перешел в Y с приобретением стоимости. Нам кажется, что семьи и близкие это оценят. Хотя большинству из них нужно от нас нечто иное. Мы вписали себя в бухгалтерский баланс. Меряем себя суммами ведомостей и цифрами на счету. Наши жалобы на командировки похожи на похвальбы. Наши Instagram похоже на ярмарку тщеславия. Мы пытаемся компенсировать количество посиделок стоимостью напитков. Наша самооценка похожа на кровожадного бога. Мы приносим ему в жертву родных, друзей и самих себя. Нам кажется, что весь этот фимиам рано или поздно даст эффект, что дым от сгорающей жизни возвратится старицей, и мы получим право на перерождение, что вслед за нынешним черновиком каждый получит право на чистовик. Оказалось, что все это время нас обманывали. Этот чертов карантин лишил меня не метро, он лишил меня не работы и не заработков. Нет, он избавил меня от ощущения времени, отныне оно вновь ничего не стоит. Мир вокруг поставили на паузу, и ты оглядываешься в недоумении, не понимая, почему будни так похожи на выходные. Я снова вернулся в детство. Мне не под силу поменять обстоятельства, они универсальны. Я не могу повлиять на ситуацию, она от меня не зависит. Мне остается лишь принимать правила игры в надежде, что рано или поздно они изменятся. Но в этот момент я получил право быть транжирой, тратить дни так, как мне заблагорассудится. В моих обменниках на доллары нельзя обменять не только гривны, но и время.
Я обнулился до заводских установок. Можно снова сидеть на лавочках и трепаться о необязательном. Кататься на велосипедах, таская бутерброды в рюкзаке. Приглашать на свидание в парк, потому что больше некуда. И ты больше не чувствуешь себя дезертиром, тем самым, которым ощущал себя, когда объявлял выходной в среду, вопреки субботе. Мир вокруг звучит красками, а не пробками, и ты никак не можешь к этому привыкнуть. Ваш общий простой – это взаимная индульгенция, и тебе уже не кажется, что пока ты пытаешься отдышаться, другие наращивают отрыв. Тебе снова 12, и время не стоит ничего. Твоя жизнь состоит из книг, фильмов и прогулок. Все то, на чем ты экономил последние годы. Все то, что ты не мог себе позволить последние десятилетия. Ты снова на каникулах, а мир вокруг стоит на паузе, и уже не ты крутишься вокруг него по орбите, а наоборот. И все приобретает максимальную честность, которую уже не скрыть косметикой из успешности, статуса или умения выбирать ресторан. Потому что уже нет ни ресторанов, ни кинотеатров, ни путешествий. Загранпаспорт потерял свое значение, равно как и твоя способность бравировать выбором спа-салона. Твой автомобиль способен в лучшем случае отвезти вас в парк, и потому единственный вопрос, который имеет смысл после свидания, которое ты раньше откладывал месяцами, звучит очень просто. К тебе или ко мне? І, до речі, зараз ще частково торкнуся персони Павла Казаріна, тому що днями було оголошено короткий список номінантів на здобуття премії імені Георгія Гонгадзе у сфері журналістики. Ім'я лауреата стане відомим уже 21 травня. Він отримує грошову винагороду. І серед основних претендентів – це Роман Вінтонів, журналіст, телеведучий, сценарист, засновник YouTube-каналу «Телебачення Торонто», Богдан Логвиненко, письменник, журналіст, телеведучий, літературник, критик, редактор, засновник проєкту «Українер». І також наш Павло Казарін. Він як журналіст, як телеведучий та публіцист співпрацює з багатьма відомих видань та телеканалів. І додамо, що претендувати на премію можуть лише ті журналісти, які працюють в Україні і протягом останніх 5 років лишалися у професії. До довгого списку номінантів на здобуття премії цього року увійшли ще 22 українських журналістів, тож триматимемо кулаки. І продовжимо далі, друзі, розумію, я прекрасно розумію, що усім нам, перебуваючи третій тиждень на карантині, стає уже дуже незручно. Як казав Павло Казарін, дійсно, у нас змінюється повністю наше звичне життя. Часто важко організувати свій час, не знаєш, за що братися. Іноді бракує спілкування, іноді його надто багато, тому що ви зачинені у квартирі з вашими рідними та близькими людьми. І ось як уникнути спокуси, все ж таки припинити цей карантин і цю самоізоляцію, як зробити своє життя комфортнішим і, зрештою, не з'їхати з глузду. Ми для вас спеціально підібрали усі поради експертів, тож давайте їх уважно послухаємо. Згадайте, як часто до впровадження карантину ви відкладали важливі справи на потім? Мовляв, робота не дозволяє, чи дітей потрібно відвести на навчання і гуртки, чи ще якісь справи, якими просто неможливо знехтувати. Тепер часу, вочевидь, побільшало. Хоча б через те, що не потрібно постійно стояти в заторах. Але як змусити себе проводити час вдома з користю, а не гаяти його марно і не дуркувати? Без паніки! Ми знаємо, як допомогти вам утриматись від спокуси порушити режим карантину. Бо життєво важливо залишатися вдома. І при цьому не з'їхати з глузду. Адже соціальна ізоляція – головна умова, аби не наражати себе та інших на смертельну небезпеку. Багато хто зараз скаржиться, що не може самоорганізуватися на карантині. Мовляв, як змусити себе щось робити, тим більше працювати, коли навколо стільки відволікаючих факторів, як то хатня робота, діти або ж взагалі просто ліньки. Насамперед, щоб карантин не перетворився на суцільне розчарування, де замість того, щоб займатися саморозвитком і здоров'ям, ви просто лежите на дивані та страждаєте від нудьги та фрустрації, фахівці рекомендують не обманювати самих себе. Тобто подумати, що вас по-справжньому цікавить, і розставити пріоритети, а не хапатися за всі справи одночасно. Якщо ваша цінність займатися спортом, а ви намагаєтеся вивчити ось за цей час там англійську мову, то, скоріш за все, у вас навряд чи щось нормально вийде.
По-друге, самоорганізуватися допоможе складання списків, де треба максимально детально прописати, що саме ви бажаєте зробити. До того ж, поставити дедлайни для цих справ і задач. Експерти наголошують, такі списки неодмінно мають бути написані від руки чи складені вами власноруч на комп'ютері. Планування в голові недостатньо. Але як це працює? І чому списки насправді ефективні? Для вашого мозку це вже буде певною активністю. Тобто, коли ви вже будете писати план, з точки зору вашого мозку ви вже щось будете робити. Ось, тобто це не просто там я в голові собі щось надумав, нагадав і, власне, так і забувся. Ні. Справа в тому, що для мозку це буде вже початком вирішення цих задач, які ви починаєте робити. Тобто просто знайти мотивацію, сказати, тобто, знайти якусь чарівну пігулку, яка скаже вам, ось тепер у мене є сили нарешті щось робити, її, на жаль, просто немає. Спеціалісти також радять не зволікати з виконанням складних завдань чи тих справ, які ви вважаєте менш цікавими, але які вам все одно доведеться рано чи пізно зробити. Відтермінування, яке, до речі, у психології називається прокрастинацією, не може сприяти кращому результату роботи. Натомість єдиний спосіб впоратись з проблемою – пересилити себе і таки взятися до справи. Так має пройти до 10 хвилин, як ваш мозок зрозуміє, що розслабитись йому не вдасться. Тож іншого виходу, окрім як впоратись із завданням, у нього немає. Окрім того, навіть працюючи дистанційно, не забувайте про організацію робочого місця. Варто пам'ятати, що незручне положення тіла може викликати біль у спині та шиї, а через надто сильне згинання чи розгинання кисті при роботі з сенсорним екраном у вас, тільки уявіть, може затиснути нерв між кістками і сухожиллями м'язів зап'ястя. З психологічної точки зору, працювати в ліжку чи на дивані також є не найкращим варіантом. Ви можете робити, наприклад, роботу не в звичайному місці. Тобто ви не сідаєте в ліжку з круасаном, ставите перед собою ноутбук, тому що, скоріш за все, ви зайдете у YouTube чи у Netflix. Ні, ви дійсно сідаєте за столом, можливо, навіть не за робочим столом. Можна якось по-іншому це зробити. Ви можете поставити себе в якусь незвичну ситуацію. Це дуже хороша порада для того, щоб не зійти з розуму. Це треба робити звичайні речі незвичайним способом. Ви можете вдягнутися по-робочому, можете навпаки вдягнутися просто якось незвично. Ось ви можете якийсь пляжний костюм на себе натягнути так, якщо вам, звичайно, не треба проводити коли якісь або там спілкуватися з колегами по скайпу. Щоб зберегти своє психічне здоров'я у період карантину, спеціалісти також радять уважніше прислухатися до себе, не потурати слабкостям, але водночас ставитись до них з розумінням. І ні в якому разі не ганьбити себе. Не треба бути в постійному стані бойової готовності і казати, все, тепер я буду дуже серйозним, я буду активно працювати, я буду там активно вивчати все, що тільки можна. Це не спрацює. Усі люди за своєю природою – істоти соціальні. Тож логічно, що в ізоляції багатьом дуже не вистачає живого спілкування. Втім, хоча особисту зустріч і не можна порівняти з телефонною розмовою чи бесідою у соцмережах, цю проблему в часи інтернету можна вирішити бодай якось. Але є і ті, кому дуже важко постійно перебувати у замкнутому просторі з одними й тими самими людьми. Тож, що робити, якщо ви почали помічати, що стали частіше сваритися з тими, з ким ділите квадратні метри. Втекти ж, по суті, нікуди. Фахівці радять не соромитись відкрито проговорювати усі непорозуміння з близькими і відпочивати один від одного. Тобто, якщо є така можливість, усамітнюватися на кілька годин, хоч в іншій кімнаті, хоч на балконі, і займатися виключно своїми справами. І ми домовляємося, хто коли з ким не спілкується. Це, чесно кажучи, практики, які вже були розроблені для космонавтів, тому що їм там півроку доводиться на орбіті постійно в одній тій самій компанії. І на сам кінець пам'ятайте, яким би довгим не був карантин, він не може тривати вічно. Відтак набагато краще розглядати самоізоляцію не як покарання, а як можливість краще пізнати себе і перевірити на відповідальність. Невідомо, коли в нас ще з'явиться нагода врятувати світ, не виходячи з оселі. Тож тримайтеся, сидіть вдома і не забувайте мити руки.
А ще мені дуже сподобалася рекомендація психолога, який сказав про те, що якщо ваші рідні або близькі люди живуть в іншому місті або в іншій країні, то найкраще для спілкування обирати навіть не аудіодзвінок, а відеодзвінок. І тоді присутність близької людини буде для вас максимально реалістичною. Я, до речі, це практикую і дійсно воно мене якось емоційно заспокоює. Чим ви займаєтеся на карантині? Запитую вас, я вже четвертий день. Нам це цікаво. І більше того, ми готові показати це у нашому ефірі. Все, що вам потрібно, це відзняти на мобільний телефон невеличкі відеоролики. Те, чим ви займаєтеся і що робите на карантині, відправляєте їх, публікуєте на сторінках Facebook та Instagram, відмічаєте наші офіційні сторінки, ставите хештег «Вдома з ICTV» і найцікавіші ролики ми покажемо вранку у Великому місті, я думаю, що вже наступного тижня. І ще одна, друзі, інформація і новина, вона дуже важлива і вона справді дає надію на те, що ми таки подолаємо коронавірус за допомогою вакцини. У США випробували першу вакцину від коронавірусу. Перші результати доклінічних випробувань з'явилися в науковому журналі. І вчені відзначили, що у випробуваннях керувалися досвідом боротьби з вірусами атипової пневмонії SARS та близькосхідної лихоманки MERS. Крім того, американські фахівці створили дуже оригінальну систему проникнення вакцини в організм. Це звичайний пластир, який покритий наноголками. Завдяки їм препарат проникає на потрібну глибину і змушує імунітет взаємодіяти із ним. Досліди, які проводилися на лабораторних мишах, показали, що через 2 тижні після вакцинації імунітет гризунів почав активно виробляти антитіла до коронавірусу. Вчені додають, що схема ця може спрацювати проти вірусу MERS, і також введена здоровим тваринам ось ця вакцина вберігає від захворювання їх протягом 1 року. І про що будемо далі говорити, продовжуючи тему коронавірусу, дуже важлива тема, як не заразитися на цю недугу у супермаркеті і як зберігати певні правила. А також поговоримо про те, якщо у вас є звичка зберігати чеки з магазинів, то вам пощастило, адже саме чек допоможе вам повернути гроші, якщо виникнуть проблеми із якістю товару. Проте серед реальних звичайних чеків можна потрапити, виявляється, і на підробки, як їх відрізнити і не дати себе пошити в дурні, ми розкажемо вам одразу після реклами та фактів. Дякую Андрію Ковальському. Так, насправді під час пандемії коронавірусу, напевно, супермаркети стали одним із найнебезпечніших місць. Наприклад, нещодавно в Америці жінка навмисно чхала і плювала на продукти харчування, викрикувала, що вона хвора на коронавірус, і, власне, потім через неї всі заразяться і всі помруть. Порушницю затримала поліція, їжу довелося утилізувати, і магазин підрахував збитки, які склали близько 30 тисяч доларів. І ось як вберегти себе від зараження у супермаркеті, як саме правильно обирати продукти, щоб знизити ризик інфікування коронавірусом, ці поради зможуть зберегти вам життя і вашим рідним. Усі їх зібрала Ксенія Богуславська, давайте їх послухаємо. З поширенням коронавірусної хвороби в Україні влада закрила чимало громадських закладів, щоб зменшити розповсюдження вірусу через скупчення людей. Однак під час карантину залишаються відкритими банки, аптеки, АЗС, супермаркети, продуктові та побутові магазини. Натомість ринки були закриті. Після заяви президента про невеликі міста, де продуктові ринки залишаються чи не єдиним джерелом їжі, МОЗ рекомендувала міським головам їх відкрити. Натомість у Києві вирішили відхилити рекомендацію міністерства. Київ ринків не відкриватиме. Це відбудеться тільки за умов поліпшення ситуації в столиці. В Києві працюють продуктові магазини і супермаркети. Нестачі продуктів сьогодні немає. Продуктові ринки в інших містах України запрацюють, якщо там виконають певні обмеження. У постанові головного державного санітарного лікаря України зазначено, на 20 квадратних метрів можуть знаходитися не більше 1 відвідувача. Між собою усі повинні тримати відстань не менше, ніж 1,5 метри.
та мати із собою засоби індивідуального захисту. Для ринків вихідного дня, так званих ярмарків, діють ті ж самі правила з уточненням. Відстань між місцями торгівлі має бути не менше, ніж 3 метри. Раніше похід за продуктами був для нас звичною справою, а для когось навіть щоденною. Зараз же одні замовляють продукти через інтернет, інші намагаються одразу купити харчів із запасом. Деякі мережі магазинів навіть ввели на деякі товари обмеження. Відпускають лише певну кількість одиниць в одні руки, щоб не створювати штучний дефіцит товарів. Щодо безпосереднього вибору товарів, багатьох цікавить питання, чи безпечно купувати, наприклад, овочі, фрукти та корнеплоди без обгортки. Бо ми ж не знаємо, хто їх торкався, нюхав або навіть кашляв на них. Наприклад, нещодавно у США жінка навмисно плювалася на продукти, викрикуючи, що вона ніби хвора на коронавірус і всіх заразить. Жінку затримали правоохоронці, а продукти довелося утилізувати. Так ось, на сайті МОЗу зазначено, що такі продукти, зокрема фрукти, непридатне середовище для тривалого перебування вірусу. Ретельне миття, зрізання коринки та термічна обробка, запікання чи смаження унеможливлюють зараження через продукти. Якщо ви купуєте невелику кількість продуктів, краще візьміть з дому сумку. Вірус може зберігатися на поверхнях від 3 годин до декількох днів, в залежності від типу поверхні, температури та вологості. Якщо візок для продуктів вам необхідний, використовуйте дезінфікуючі серветки або попросіть при вас протерти ручку. Обов'язково користуйтеся рукавичками. Одноразові одразу викиньте, багаторазові періть після кожного використання. Вірус поширюється великими краплями при кашлі чи чханні. Це означає, що повітря не заразить вас. Але усі поверхні, на які потрапили ці великі краплі, будуть заразними в середньому один тиждень. Все, що пов'язано із заразними людьми, буде забрудненим і потенційно також заразним. Вірус залишається на поверхнях, і ви не підхопите його, хіба що вам чхнуть або кашлянуть прямо в незахищене обличчя. Вірус має лише клітинні рецептори для клітин легень. Він вражає тільки ваші легені. Єдиний спосіб для вірусу заразити вас – це потрапити через ніс чи рот після доторку руками або після того, як заражений вірусом чхне на ваш рот чи ніс. Отже, не торкайтеся обличчя, не тріть очі, не чухайте ніс, не витирайте піт з лоба, носіть із собою засоби індивідуального захисту – маски і респіратори, рукавички та окуляри. Так ви знижуєте ризики і для себе, і для оточуючих. У Сумах чоловік прийшов до магазину без маски, порушивши карантин та рішення виконавчого комітету міськради. Зарічний районний суд оштрафував його на 17 тисяч гривень. А ще уникайте контакту з людьми, у яких присутні симптоми ГРВІ. Тримайте дистанцію від інших не менше, ніж 1.5 метри. Особливо слідкуйте за цим на касі у магазині. Деякі супермаркети використовують наклейки на підлозі, аби уникнути скупчення людей. Розплачуйтеся за покупки краще карткою, а не готівкою. Як запевняють у Нацбанку України, вони проводять заходи із незараження гривень. Китай та Південна Корея також обробляли гроші ультрафіолетовим світлом, високими температурами та опечатували їх на деякий час. Тож, краще не ризикувати, а обрати більш безпечний шлях розрахунку за товари. Загалом, повертаючись додому, ретельно мийте руки з милом. Обробляйте продукти, яких могли торкатися руки інших людей – телефони та банківські картки. Використовуйте для цього спеціальні санітайзери або засоби, що на 60% і більше містять спирт. Не нехтуйте цими простими правилами. Усі ці поради можуть вберегти вам і вашим рідним здоров'я. І перейдемо до іншої теми. Уже в наступний понеділок, наступного понеділка у Києві розпочнеться завершення опалювального сезону. І про це свідчить розпорядження голови Київської міської державної адміністрації. Раніше опалювальний сезон в Києві завершувався 15 квітня. Але заступник голови КМДА Петро Пантелєєв зазначив, що вже з наступного тижня середньодобова температура у Києві буде вищою за плюс 8 градусів. А це дає підстави для передчасного завершення опалювального сезону.
сезону. Цитую, на згортання системи централізованого опалення з протяжністю теплових мереж у понад приблизно 3 кілометри необхідно 2-3 дні. Саме тому згортання системи ми починаємо вже зараз для того, щоб синхронізувати відключення із потеплінням, повідомив Пантелєєв. І в продовження ефіру ще одна наша рубрика, яка називається «Споживачі». Напевно, нікого з нас не можна здивувати підробними товарами, продуктами, одягом і таке інше. Але, виявляється, існують ще і підробні фальшиві товарні чеки. Багато хто з них чув про них, а ось розпізнати їх може далеко не кожен. Наші журналісти Марина Лишак та Максим Несміянов розбиралися, чим відрізняються ці чеки та як без розрахункового документу ви не зможете повернути свої гроші. Чи знаєте ви, що основа вдалої покупки – це чек? Без чеків ви ніколи не зможете повернути товар в магазин, а відповідно і забрати назад свої гроші. Ви не зможете отримати гарантійне обслуговування товару. Ви навіть не зможете написати скаргу в контролюючі органи, щоб вони вийшли на перевірку бізнесу, який вас обдурив. Тим дуже важливо, давайте розберемося в деталях. Щоб чек допоміг запобігти виникненню проблем з товаром, потрібно знати, які чеки взагалі існують. Чеки бувають огромніша різновидність. Товарний чек, фіскальний чек, квитанція, счет в кафе, що угодно. Всі вони є розрахунковими документами. Давайте розберемо, чим вони відрізняються і що у них спільного. Любой настоящий чек должен содержать следующую информацию. Наименование субъекта хозяйственной деятельности, кто вас обслуживает, фонд Петренко или юрлицо ТОВ такое-то. Названием товара, который вы покупаете, его количество, стоимость, сумма, адрес магазина, дату продажи. Це мінімальна інформація, так звані реквізити чека, які обов'язково повинні бути прописані в кожному справжньому чеку. Отдельна історія – це фіскальні чеки. Давайте розглянемо, в чому відлічя. Такий розрахунковий документ найнадійніший. Це саме його можна застосувати на захист особистих інтересів. Тобто повернути неякісний товар або, наприклад, використовувати як доказ у суді проти недобросовісного виробника. Фіскальні чеки мають багато спільного з товарним чеком, квитанцією і іншими документами розрахунку. Але у нього є значительне відлічення. Перше, у нього є фіскальний номер реєстратора розрахункових операцій ФН, сокращенный номер. На нем есть надпись «Фискальный чек», и он напечатан регистратором расчетных операций. Здавалося б, для чого так все ускладнювати? І навіщо потрібна вся ця інформація в чеку пересічному споживачеві? Тобто нам з вами. На всю сложну бытову техніку, продаваємо в Україні, сьогодні повинні видавати фіскальні чеки. Складно побутова техніка – це все, що нам необхідно в побуті. Телевізори, пральні машинки, телефони, пилососи. А ви ж знаєте, що ці речі дуже часто виходять з ладу в самий непідходящий момент. Наприклад, через пару днів після покупки. Якщо вам не видається фіскальний чек, ви попадаєте в небольшу вже історію. Вам можуть продати на даному етапі підділену якусь техніку, відремонтовану в Україні, нелегально ввезену або просто бушу. Фіскальний чек – ваша гарантія і спокій, що навіть в разі проблем з технікою магазин не виставить вас за двері, а відреагує на скаргу. Як же запам'ятати зовнішній вигляд цього фіскального чеку і як швидко зорієнтуватися при покупці? Ви просто храните з обычного продуктового супермаркета чек, который там вам видають. А там зачастую дають фіскальні чеки. І при покупці техніки звіряєте. Якщо чеки не сходяться, покупати таку техніку не стоїть. Тобто всі дані, які є на чеку із супермаркету, мають бути так само прописані в чеку при покупці, наприклад, міксера або телевізора. Отдельна історія – це віддільні чеки. Ну, всі якби про них слышали, але рідко хто їх замічає. Саме простое, як зрозуміти, що перед вами віддільний чек. Перш за все, беріть в руки чек і читайте. Зазвичай там так прямо і пишуть – чек недійсний, навчальний режим. Або ж ви просто смотрите на чек, наші люди не розуміють. Там написано адрес є, і дата, і номінування товару є. І все вроді би є, але нету суб'єкта хозяйственної діяльності, а іменно указані ФОП Петренко, наприклад. А написано «магазиновую».
Ребят, ну магазиновые – это не субъект хозяйственной деятельности. Это просто замыливает глаза вам. Запам'ятайте, якщо в чеку немає суб'єкта господарської діяльності, краще відмовитися від покупки товару. Тим більше, якщо це побутова техніка. По одной простой причине. У вас могут быть в дальнейшем проблемы с возвратом товара, с гарантийным ремонтом этого товара, или же просто написать жалобу на предпринимателя, что он вас обманул. То есть по этому чеку невозможно фактически ничего сделать. Это просто бумажка, которая никуда вам не пригодится. Будьте осторожны. А вже зараз ми розкажемо вам усі подробиці і таємниці професії художника. Насправді, ми часто бачимо якісь картини, ну, люди, які не пов'язані з мистецтвом, як мінімум навіть малювати не вміють, про те, що, а чому ця картина так дорого коштує? Такі інші художники кажуть, що це запитання вони чують найчастіше. Всі подробиці далі, рубрика «Професії». Добрий ранок. Я Шевчук Тамара, і я художниця. Тамара Шевчук – художниця. Знає, коли фотографія витіснить живопис. Продала картину за 5 тисяч доларів. Де вчитися на художника? В моєму випадку була така тенденція. Перша художня школа, потім саме студія, а потім вже художня академія. Що бісить в професії? Найбільше бісить в професії саме те, що люди не розуміють, чому такі ціни на мистецтво. Вони думають, ну що намалювати, що це так важко, чи що? Ну намалюй мене безкоштовно, чи тобі ж не важко, ти ж художник. О, я готова вибухнути тоді. Фотографія витіснить живопис. Насправді, з появою фотографії дійсно живопис витісняється, але все одно картини будуть жити вічно. Просто їх собі буде дозволяти значно менша кількість людей. Ну і все-таки, бо поціновувачі дійсно лишаться. Скільки заробляє художник? Це залежить від того, чим художник займається. Чи він пише портрети, чи розписує стіни, чи проводить майстер-класи з дітьми. Якщо ми говоримо про розпис стін, то ти можеш заробити 25 тисяч спокійно. Якщо ти пишеш портрети, ти можеш як і не мати нічого в місяць, так і заробити за 5 днів тисячу доларів. Саме тому я займаюся різними видами мистецтва і декоригую від цього свої плани та свою діяльність. Малювання – це дар? Ні, я не вважаю малюванням даром. Напевно, саме тому, що чим більше практики, тим більш ти професійніший. Це теж навичка, це теж ремесло. Тому чим більше практики, тим більше в тебе починає виходити. Як продати свою картину? Зараз набагато легше, ніж раніше, продати свою картину. Є море онлайн-платформ чи галерей, де ти можеш виставити свої роботи і чекати, поки тобі напишуть. А раніше тобі довелось би робити виставку, запрошувати море людей, преси і тому подібне. І не факт, що куплять в тебе картини чи ні на тій виставці. Скільки коштують ваші картини? Ціна на картини залежить від того, скільки ти часу її малюєш, якими матеріалами ти малюєш. І тому подібне. Наприклад, найдешевша моя картина коштує 800 гривень. Це портрет олівцем на третьому форматі. А якщо ми говоримо про олію, це не менше, ніж 100 доларів. Найдорожча моя картина продала за 5 тисяч доларів. І, в принципі, це якраз той максимум, до якого я доростала. Чому всі відомі художники – чоловіки? Так, дійсно. Більшість відомих художників – саме чоловіки. І це неспроста, адже світ дійсно був патріархальний. І більшість жінок-художників мусили прикриватися ім'ям чоловіка і писати свої роботи під чоловічим ім'ям. Найвідоміший приклад – вплоть до 70-х років минулого століття – це Маргарет Кін, яка писала картини дітей з великими очима. А чоловік привласнював їх і писав своє ім'я на цих картинах. І саме тому вони продавалися. Яка ваша улюблена картина? Мені дуже важко визначити улюблену картину. У мене є улюблені художники. Я дуже люблю Шелі, Ван Гога. А якщо ми говоримо про Ван Гога, більше мені все-таки подобається «Зоряна ніч». Дайте пораду художникам-початківцям. Найкраща порада – це не знедірюватись та багато тренуватись. Ви ж пам'ятаєте, мінімум
20-30 начерків у день. Коротка реклама буде далі, потім ми продовжимо ранок у Великому місті. Ранок у Великому місті триває, і саме час зробити ранкову гімнастику або зарядку і дуже слушний момент прокачати прес. Як правильно це робити? Подивимось. Привіт усім! Ну що, ви готові зі мною викривати фітнес-аферистів? Це ті люди, які називають себе тренерами і знімають відеоблоги. Так вправи там не те, щоб не працюють, вони дуже небезпечні для нашого здоров'я. Тому у цій студії ми будемо перевіряти таких блогерів і робити висновки, працює чи категорично заборонено. Сьогодні ми з вами качаємо прес. Ось наш прес. М'язи живота, щоб він був гарний, плаский, щоб були, можливо, кубики. Одним словом, зараз усе перевіримо. Дайте, будь ласка, перше відео. Опускаємо живіт. Руки витягуємо, м'язи живота підтягнуті, опустились вгору. Так, стілець у нас є. Витягли руки і піднімаємо наверх. Ой, тут ще й ноги піднімаються, важкувато. Голова між руками. Тут все напружене. А як же так зробити, щоб ноги не відривалися? Ноги відриваються. Або Лебедине озеро. Ну, в перервах. Лебедине озеро хочете? Я не можу більше. Все, все, виключайте. Ну, я вам так скажу, важкувато. Я реально відчуваю поперек, більше навіть, ніж прес. Ну, гаразд, висновки потім. Зараз я вам розкажу про міфи в харчуванні. Дуже популярний міф про те, що дівчатам, мовляв, якщо ви хочете схуднути, то категорично не вживайте ніякої жирної їжі, тобто взагалі ніяких жирів, все обезжирене. Але це неправда, тому що нам, особливо дівчатам, особливо жінкам, потрібні жири. Це може бути омега-3, будь ласка, це може бути авокадо, але ви повинні з'їсти хоча б щось, що містить рослинний жир. От він набагато корисніший, а повністю знежирену їжу я вам не рекомендую вживати, це небезпечно для здоров'я. А я нагадую, що сьогодні ми качаємо м'язи живота, ми качаємо прес і шукаємо ідеальну вправу для того, щоб він був пласким, гарним, щоб була гарна осина талія. Першу вправу перевірили, дайте, будь ласка, другу. Дихаємо рівномірно, в спокійному темпі. Витягуємось за маківкою і п'ятками в протилежні сторони. А я колись таке робила. Тобто ви стаєте в планку і... Дайте спробую так. Зберігаючи лінію, тут би рівновагу зберегти. Не забувайте дихати. І не забувайте, що у вас немає прогинатися поперек. Бачите, рівна лінія, як у цієї дівчини. Що я довго. Все, я думаю, що можна вимикати. Я готова зробити свої висновки.
Отже, сьогодні ми перевіряли рекомендації фітнес-блогерів, як нам накачати наш прес. Ось цей. Була перша вправа зі стільцем. Вона хороша, це правда, але вона складна. Ви реально можете собі зірвати поперек, тому робіть її максимально обережно. Друга вправа – це планка, де ми піднімали руки. Ось вона дуже класна. Я вам її рекомендую. І дівчина дуже правильно тримала спину рівною. Це дуже важливо. Вставайте з диванів. Я змогла і ви зможете. Зірковий інстаграм продовжить наш ефір. Давайте подивимось. Доброго ранку, друзі! Зірки теж люди і залишаються вдома. Я ж не втомлюсь підглядати за їх сторінками, щоб показати вам, чим же цікавим вони займаються під час карантину. Поїхали! Кріштіано Роналду. Напередодні відомий португальський футболіст, зірка італійського Ювентусу, показав в інстаграм сталевий торс. Не знаю, хто там запливає жиром на карантині, але це точно не про Кріштіану. Вдихніть, видихніть, будьте активні, залишайтесь вдома, збережіть життя. Прокоментував своє фото Роналду. Я аж губу прикусила. Як бачимо, спортсмен також на самоізоляції. Кажуть, правда, що він придбав собі острів і сидить зараз там з сім'єю. Ну, Роналдо може собі це дозволити, а ми давайте просто будемо сидіти вдома, друзі. Шерон Стоун. Дуже корисною гімнастикою для зміцнення легень поділилась на своїй сторінці днями легендарна 62-річна голівудська акторка. Ще й показала, як це правильно робити. Повільно вдихніть і порахуйте до 10. Тоді, знову рахуючи до 10, опустіть повітря з легень в живіт. Затримайте дихання до 10. Повільно видихайте, рахуючи до 10. Прокоментувала у відео зірка. Нагадую, Шерон постійно закликає прихильників залишатися вдома, бо й сама не покидає оселі без важливої на те причини. А ще й усіляко намагається подати приклад в інстаграм, як захистити себе та оточуючих під час карантину. Сінді Кроуфорд. Засумувала щось трішки відома 54-річна супермодель 90-х і виклала в інстаграм якісь меланхолічні чорнобілі знімки. Подяка за прогулянки і свіже повітря. Зовсім по-іншому сприймаю і ціную дрібниці. Написала Сінді. Ох, думаю, що тепер всі ми будемо більше цінувати такі ось на перший погляд дрібниці, а насправді взагалі не дрібниці. Та Сінді, тобі ще гріх жалітися з твоєю товілою в Малібу. Можна хоч собі прогулятися берегом, а дехто вже сидить третій тиждень у квартирі і вже щасливий, що має хоча б балкон. Белла Хадід. А от її молоденька колега по цеху, одна із найбільш оплачуваних моделей світу, Белочка, бачу, взагалі не сумує на карантині. Так напередодні дівчина влаштувала гарячу фотосесію в жакеті на голе тіло. І залюбки похвалилась цим в інстаграм. Так цю серію фото і назвала. Дівчина та її улюблений жакет. Ой, ну не знаю, на що там більше дивилися, на жакет чи на голі груди Хадід, але лайків Белла зібрала. Так, нормально, нормально, майже мільйон. Слухайте, я вже боюся уявити, що ці зірки будуть викладати ще через місяць в інстаграм. Настя Каменських, NK. От наша Настуня молодець, не гола цього разу, хоча також вдома на карантині. А навпаки, поділилась з прихильниками в інстаграм милим знімком зі своєю собачкою Мімі і розповіла про користь її ранніх підйомів. Ми з Мімі сьогодні прокинулися в 6. Вже встигли корисно поснідати і виконати кілька завдань. Я потренуватись і попрацювати, Мімі побігати по дому і полежати у всіх кутках дивану. Розкажіть мені в коментарях про ваш ранок. Які у вас ранкові звички? Підписала Настя. Що-що? В 6 ранку підйом? Шалена жінка ця Каменських. У мене таких звичок точно немає. На цьому все. Побачимось вже наступного тижня. Будьте мені здорові, залишайтесь вдома і ставте лайки. А зараз історія про дві німецькі автокомпанії, які у 50-х вийшли зі схожими машинами на американський ринок, а потім ледь не об'єдналися через майже банкрутство однієї з них. Давайте дивитися.
Їх протистояння називають показовим. Більшість вірить у дружбу цих двох німецьких брендів, а всі випади називає навмисними. Та на чиєму боці не була правда, спостерігати за конкуренцією автоконцернів BMW і Mercedes-Benz – одна насолода. BMW проти Mercedes-Benz – народження конкурента. Mercedes-Benz – справжній старожил авторинку. Саме Карл Бенц, один із засновників компанії, вигадав перший у світі автомобіль з бензиновим двигуном. Запатентував винахід і заснував компанію у 1886 році. Спочатку авто було схожим на триколісний велосипед з двигуном. Та компанія беззупинно розвивалася і вдосконалювала свій винахід. BMW була заснована через 30 років після появи Мерседеса, якраз у розпалі Першої світової війни. Спочатку компанія виготовляла двигуни для літаків. Перший автомобіль BMW представила аж у 1928 році. У Мерседеса з'явився чи не перший конкурент. Від моменту створення компанія Mercedes-Benz була фактично без конкурентів. І хоч BMW не перша компанія, яка почала виготовляти авто після Мерседесу, однак вона перша, на яку Mercedes одразу звернув увагу. Адже компанія BMW вже встигла зарекомендувати себе однією з найкращих виробників двигунів. Літаки з двигунами BMW ставили світові рекорди. Мотоцикл з двигуном BMW став найшвидшим у гонках. Мерседесу довелося забути про своє безтурботне, а точніше, безконкурентне життя. BMW проти Mercedes-Benz – конкуренція чи дружба? Обидві компанії почали активно розвиватися після Другої світової війни. Перше серйозне зіткнення відбулося у 54-му році. Тоді відомий автодилер Макс Хофман запропонував і BMW, і Мерседесу вийти на американський ринок, який на той час був ледь не найбільшим авторинком світу. Звичайно, компанії загорілися ідеєю і активно почали створювати автівки, підлаштовані під ринок США. Саме тоді Mercedes-Benz представив світу модель 300 SL, а BMW – модель 507. Конкуренцією це назвати було складно. Адже машини розроблялися за схожими критеріями спеціально для США, а отже мали не так вже й багато відмінностей. Та незважаючи на це, американці облюбували «Мерседес». Двері крила і футуристичні риси машини подарували «Мерседесу» успіх серед американців. BMW провалилося. Та поговорюють, саме ця співпраця з Хофманом показала дружні стосунки автокомпаній. Адже обидва бренди знали, що виготовляють схожі автівки, з якими вийдуть на американський ринок. І без проблем погодилися на це. В кінці 50-х компанії ледь не об'єдналися. BMW опинилися на межі банкрутства. Керівники компанії не знайшли іншого виходу, як продати свій завод автоконцерну Mercedes-Benz. Та в останній момент один із акціонерів BMW, Герберт Квант, збільшив свою долю з 30 до 50% і вклав у майже збанкрутілу компанію кошти. BMW вичухалась з кризи і помалу почала перетворюватися на автогіганта. BMW проти Mercedes-Benz – конкуренція, новий етап. Компанія BMW змогла вийти на той самий рівень, що й Mercedes. І чим більших вершин вона досягала, тим більш нахабною ставала. Зухвалість BMW набула обертів, коли на початку 2000-х світ облетіла їх самовпевнена реклама, в якій машини BMW і Mercedes знаходилися в джунглях. BMW має забарвлення хижака, а Mercedes – буцімто в шкірі зебри. Згодом з'явилася інша реклама, на якій вантажівка марки Mercedes перевозить машини BMW. І єхидний припис. Mercedes теж може принести задоволення від водіння. А от компанія Mercedes відігралася під час святкування 100-річчя компанії BMW. Mercedes випустили дві реклами з привітаннями для конкурента. Текст першої звучав так. «Вітаємо BMW зі 100-річчям!
від лідера люксового сегменту автомобільної індустрії. Текст другої був такий: «Спасибі за 100 років змагання. Попередні 30 були дійсно нудними». І до цього всього компанія «Мерседес» запросила працівників компанії BMW безкоштовно відвідати свій музей. А тим, хто приїхав на машинах марки BMW, і взагалі обіцяли паркомісця біля самісінького входу. Та, як дивно, BMW змовчало. Та щось підказує, що це просто затишче перед бурею. І хоч між цими брендами не було запеклої війни чи жорстоких випадів, у них була здорова конкуренція, яка не давала розслаблятися виробникам і ще й досі тримає їх у тонусі. А далі ми розкажемо вам дуже цікаві факти з біографії відомого футболіста Месі. І впевнена, що деякі з них дійсно вас вразять. Його футбольна кар'єра почалася ще в утробі матері. А як по-іншому, якщо твій батько хоч і аматор, та все ж футбольний тренер, і вся родина живе цією грою. Та він і не дуже-то пручався. Напевно, любов до футболу увібралась з молоком матері. І, здається, все було б вирішено, якби не страшна хвороба, яка ледь не зруйнувала мрії маленького Месі. Все почалося з того, що одного разу бабуся привела 5-річного Ліонеля подивитися на тренування батька. Та хіба 5-річна дитина всидить в татка на роботі? Особливо, коли там ганяють м'яча. Так і почалися перші тренування легендарного Ліонеля Месі. Однак батьки до цього ставилися як до чогось несерйозного, як до хобі. Вже у 8 років хлопця взяли в молодіжну команду міста, а в 10 разом із клубом Месі виграв Кубок Дружби Перу. Лише тоді батьки зрозуміли, що футбол – це не просто хобі, це майбутня професія. Однак ніхто не бачив в Месі великого футболіста, окрім бабусі. Так батьки знали, що їх син буде займатися футболом, буде гравцем якогось місцевого клубу, ну або, можливо, тренером як батько. Та бабуся плювала на думку всіх. Невже вони не бачать, її онук найкращий? Це вона і вбивала в голову малому самого дитинства. Чемпіонати, дружні матчі, перемоги. Футбольним агентам було важко не помітити юний талант. Звершилося перша перемога. Футбольний клуб «Рівер Плейт», один з найпопулярніших спортивних клубів Аргентини, запропонував 11-річному Ліонелю виступати за їхній клуб. Щастю, не було меж. Та медичне обстеження зруйнувало всі плани, мрії і велику кар'єру. Маленькому Месі поставили діагноз – дефіцит соматотропіну, людськими словами – дефіцит гормону росту. Це означає можливу затримку фізичного та статевого дозрівання, а в деяких випадках – і розумового розвитку. Невтішні прогнози, а для спортсмена, який подає великі надії, і взагалі вирок. Медики призначили дороге лікування. На місяць на уколи потрібно було витрачати понад $900. Якщо цього не зробити, хлопець може залишитися карликом. Доріс до 140 сантиметрів і ні сантиметром більше. Однак і лікування ніякої гарантії не давало. Скаути футбольного клубу «Барселона» зацікавилися юним обдаруванням і запропонували батькам безкоштовний курс лікування в Іспанії в обмін на талант сина. Часу роздумувати не було. Родина зібрала речі і вже через кілька днів опинилася в Барселоні. Месі опинився за крок до мрії. На тренуваннях він викладався до напівсмерті. Його обрали, лікують, а значить він має бути найкращим. Головне, щоб хвороба відступила. І, о диво, в 17 років майже 170-сантиметровий красень вийшов на поле в основному складі футбольного клубу «Барселона». На нього звалилася нечувана популярність. Володар титулу «Найкращий футболіст» за версією FIFA, найпрестижніші нагороди та звання. І все це в нього. Месі – один з найкращих. Месі – легенда. Бабуся була права. Друзі, наш ефір добігає кінця. Наостанок, як завжди, маємо інформацію про погоду. З даними Synoptic.ua, у Києві зараз плюс 6 градусів. День повітря прогріється до 15 градусів. Також обіцяють сонячну погоду без опадів. Більше того, вихідні дні також обіцяють бути теплими та сонячними. Але я дуже наполегливо вас прошу і закликаю залишатися вдома. Будьте свідомими, зрозумійте, що нам усім потрібно просто перечекати, щоб неушкодженими повернутися після карантину до своїх справ. Гарних вихідних, гарного дня!